В Україні катастрофічно не вистачає крові від донорів із негативним резус-фактором. Таку інформацію нещодавно оприлюднили у МОЗ. Якщо за мирного життя донори складали 1% від цього населення, то тепер цієї кількості не вистачить на всіх поранених та тяжкохворих. Водночас моя колега у Чернівцях, Майя Гуменна, каже, що на Буковині під час війни активних та свідомих донорів значно побільшало. До донорського фронту долучаються як місцеві, так і вимушені переселенці. Тож, як стати донором? Дивіться. Наталія із Куп'янська після жахів війни, які пережила на Харківщині, не знала, як зібрати себе докупи. Жінка виїхала до Чернівців торік улітку, прагнула допомагати, але не розуміла, як. Все, що було в тебе, там залишилось. У нас була невеличка столярна майстерня своя. Все залишилося там, в Куп'янську. Маю надію, що вона дочекається нас. І приїхавши сюди, не розумієш, чим зайнятися, що робити. Кожен повинен щось робити, щоб прискорити нашу перемогу. Про донорство Наталя почула випадково. І коли я можу хоча б краплинку крові, яка може врятувати чиєсь життя, і це для мене дуже важливо, тому я стала, і для мене це як ковток повітря, бо я відчуваю, що я потрібна. Підсолоджений чай і гарний настрій обов'язкові перед процедурою. Донорка із досвідом, 35-річна Марина, дуже сподівається, що її рідкісна група крові врятує чиєсь життя. Два дні я контролюю свій режим їди, що потрібно їсти. Не вживаю ніякого спиртного, таблеток, лікарства ніякого. І висипаюся. З початком війни тисячі нових донорів вишукувались у чергу, каже керівниця Чернівецького центру служби крові. Медики створили базу даних і запрошують приходити здавати кров цілими колективами чи у колі друзів. Кількість донорів значно збільшилася, адже потреба збільшилася. Ми є тилова область, і серед пацієнтів Буковини є також багато з числа біженців, переселенців, які також потребують компонентів крові, іноді в дуже великих кількостях. Якщо ви повнолітні, активна і здорова людина, можете ділитись своєю кров'ю і так рятувати чиєсь життя. Після чаювання перед процедурою протягом кількох хвилин проводять аналіз крові. Увесь процес має проходити швидко і на позитиві. А медики уважно стежать за тим, як почуваються донори. Потім кров обстежують і очищують. За допомогою даного обладнання ми маємо вірус і інактивовані компоненти крові. Тобто всі віруси в них знищуються. Запаси крові моніторять постійно. Крім особистого запрошення донорів, мобільні групи виїжджають до донорів у різні куточки області. Чимало тих, хто поділився своєю кров'ю, підтримує Центр служби крові. Так, на останній благодійній акції зібрали кошти на гемокоми. Спеціальні контейнери для зберігання крові, які відправлять на фронт. А ще люди залишають медикам символічні подарунки. Ось цю картину викупили і залишили у центрі крові. Її вишивала жінка, яка пройшла за стінки катів НДНР. Вона чудом залишилася жива, і коли вона приїхала на Буковину, вона вийшла цю картину. І бажанням було залишити її в центрі крові. Я думаю, що це знакова картина і буде всіх тішити, милувати око наших донорів. Майя Гумена, Юрій Радуляк. Подробиці. Телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».